Добрий вечір. Мене звати Олександр, фамілія Клец. Сам я вінничанин. З 16-го року я на фронті. Був волонтером. Тоді не брали в армію, таких як я, казали, що калічка. Чи товстий, бігати не може. А зараз приходить не старий, молодий козак. Готовийся потішити, я готовий був вчора померти, але що нам обом робити, якщо пам'ять не можна стерти, заховати чужі образи, за росою підуть світанки, береги не бувають разом, ми залишимось до останку. Про що ваші пісні? Мої? Про все. Про життя, про дружбу, про любов. Трошки про війну, трошки про кохання, трошки про все. Пісні повинні описувати все, що відбувається зараз. Взагалі в українській історії пісні – це історичний спадок. Взяти, якщо українські народні навіть пісні, по ним можна прослідкувати події історичні в Україні, які були. Так само і сучасні, я думаю, поети пишуть про те, що відбувається сьогодні, про те, що вдома чекають, чи не чекають, про дружбу, віру, любов, про те, за що варто жити і варто захищати. Весна прийшла нарешті, нас ждуть, чекають там і моляться за нас в моєї душі вчорашні. Цвітуть, так відчайдушно я. Так що пісні, не можна сказати, що конкретно кожна про своє, звісно, що не може бути пісня аж все, пісня про все. Одна про кохання, друга про зраду, третя про війну. Але весь час про війну теж співати якось недолуго. Про війну треба співати в тилу, а на фронті треба співати про кохання. Вечір з тобою нічку приводить, зорі з хмари мерехкотять, місяць по небу човником ходить, карі очі втомлені сплять, місяць по небу човником ходить, карі очі втомлені сплять. Чимось відрізняються концерти в бліндажі від концертів в тилу? Так, звісно. Там контакт майже зразу. Там люди не втрачають даремно час. Там спершу відчуття, там чорне – це чорне, біле – це біле, там нема напівтонів. Там голий нерв. А вже в тилу люди більш вкриваються в мушлі, влазять в свої оболочки, ховаються десь в домики. І дуже важко їх звідти виковирювати словами, піснями та почуттями. Деякі взагалі не вилазять. А деякі, звісно, розкриваються і під час концерту. Тому я завжди намагаюся бачити людей, коли виступають, бо важко виступати, не бачачи публіки. Не знаю, кому як, мені якось так. Але так, звісно, відлічають. Хоча зараз вже і не так, бо дуже багато людей повернулось з фронту, і вони ходять на мої концерти, і вони і знають пісні, багато підспівують. А коли в тебе незнайома публіка, так, різниця очевидна. Потім люди уходять, вони там частину почули, частину прийняли, частину, може, ні. І тоді вже їм легше, коли другий раз там. А перший раз вони сидять і слухають, це теж немаловажно. Різниця, очевидно, різниця дуже сильна. Насправді я часто веду концерти сам, особливо по фронту. Я дійсно дав більше 500, мабуть, концертів по нулям, ще коли це було як то казав, не було мейнстрім. Бо зараз ще всі модні йдуть на фронт, далі вони до лінії не доїжджають і збирають десь в клубах. А я виступав по бліндажам, по клопам, по ропам. Бувало, забігаєш, сидить два пулеметчика, оба таких чорні вже, знаєте, від цього диму, від копоті. І я забігаю з гітари, такий полудурок.
Вони такі тихо, я кажу, клес, зараз буде концерт. І минут 20 поіграв, по сигарі там учив конфети. Кажу, я побіжав. Прибіг. Було таке. Повномасштабна війна йде 12 років. Для мене і для всіх остальних. Тому що якщо казати, що війна йде 5 років, то це забути Іловайськ, забути ДАБ, забути Дебальцево. Це неправильно. Це як? До цього, що не вбивали? Війна була не така, не так вбивали, не така сама зброя. Люди такі самі є герої, такі самі є і негодяї. Герої на фронті, негодяї при владі. Нічого не змінилося. Якби у нас не було оптимізму, ми б там дня не знаходилися. Тільки завдяки почуттю гумору, оптимізму, підтримки одне одного, підтримки з тила, волонтерам. І тримається фронт. Зневіра – це найгірше зло. І була б зневіра в армії просто б не було. Оптимізм і тоді був, і зараз є. Якби ми не вірили в перемогу, я б дня не знаходився на фронті. Тому що ми віримо в перемогу, ми робимо все для цього. Коли вона буде, ми не знаємо. Ми не генерали, по більшому счету. Щоб розсуждати як главком, треба мати інформацію главкома. Правда? Щоб розсуждати як сержант, я можу як сержант розсуждати. А як главком я не можу сказати, коли, що скінчиться і як. Але ми всі віримо, що ми переможемо. Тому що ми в себе вдома. Як це не вірити в перемогу в себе вдома? Та в житті не було такого, щоб ми дому свою віддали. І не віддамо. Друге питання ціни. У нас ціна дуже велика. Вони збавляються не потреба, а ми еліти, кращих синів і дочок України, найкращих. Цвіт нації гине на цій війні. А вони збавляються не потреба. Тобто наші втрати якістю страшні, а їхня кількість це вже неважливо. Але я не бачив, щоб хтось вішав носа і там сидів і плакав, коли кончиться війна. Хіба що нам тут десь в тилу ходять, ми так устали від війни. А ми не устали від війни. Ми воюємо, тому що треба. Я воюю, щоб мої діти не воювали. От і все. Все дуже просто. Коли не можеш заснути, бо ти жаріже, як бритва, коли не можеш забути, що не закінчена битва, і спиш від сна на підлозі, старанно чуючи небо, вже треті сутки в дорозі, а ми ніяк не помремо, шукай мене у снах. Я переходив Бог, я твій останній птах, що падає у море, знайди мої сліди небесними морями, ми як брати, обмежені боями. А я просто мимо проходила і мені дали рекламу, і я з задоволенням зайшла. І які враження? Враження, 3 враження. Перше, сподобалась пісня про дерева, про черешню. А третє враження, що я б ще послухала, але якось швидко закінчився концерт. Дуже приємно, що наші військові ще можуть бути і творчими людинами. І що у них не згасає цей творчий вогонь у грудях. Важко з нуля прийти, замість того, щоб відпочити отак от на концерт, або концерти в тилу теж потрібні. Звісно, потрібні. По-перше, це допомога бригаді. По-друге, в мене досвід уже все-таки не перший раз. Перший час було дуже важко, я думав, як вони можуть не помічати, що там війна. А я розумів, що кожен займається своїм ділом. Той пече хліб, той те. І він помічає, що війна, нема часу показати це, він же не буде махати, привіт, все. Він підтримує, він передає тоннами цей хліб на фронті, борошно. І він своїм трудом підтримує. І він своїм чесним, праведним трудом, своїми податками і всім остальним теж підтримує. І помічає. Просто ми, може, десь не бачимо. І працюють ресторани, вони теж платять податки. Люди мають відпочивати, ходити в театр, дивитися кіно.
Для того, щоб якось переключатися, ну, не можна всю життя жити війною, можна з глузду з'їхати. А коли я знаю, що моя дитина пішла, подивилась хороший фільм, пішла, поїла доброго мороженого, покаталась на коньках, допустим, то я тільки ради цього і воюю, для того, щоб він мирно жив. Розумієте? Так що, ну, переключатися, да, трошки мені включатися буде важко. Переключатися на мирний лад, це, знаєте, розслабить булки легше всього. А от потім їх там напрягати знову, це важкувато буде. Але, ну, з моїм віком і досвідом вже я думаю, що все буде добре. Що зараз більше за все надихає на пісні? Люди, вчинки, люди такі у нас, ви такі бачите, у нас люди золоті. У нас люди таке золото. Просто їх 70 років обидлячували, оскотинячували, орусячували. А у нас люди золото, у нас простий такий дядько, він такі подвиги робить, що, дивися, в нього в шоці. Рембо проти нього сопляк немиваний. Він спокійно це так робить, як роботу. Тому що вам треба і все. Люди в нас такі, вони титани, правильно співає Ваня Оленьова, люди титани. Некоторі такі взагалі чудеса творять, що ну, просто пишаєшся, що ти взагалі в один час з такими героями живеш. Це ж історичний час, на самом деле про нас будуть писати книжки. Реально будуть писати книжки про нас. І дай Бог, щоб були не сороміцькі якісь, а історичні, класні, як про Дорошенків там, чи про Богдана Хмельницьких, так воно і буде. Будуть вивчати наші діти історії, і хтось буде казати, оце мій дід, оце мій дід. І це буде круто на самом деле. І вони будуть пам'ятати, хто їх ворог. Будуть знати на все своє життя. І я думаю, що це дуже-дуже класно. Ми намагаємось жити, вижити, попри все. Поміж вогнів ходити, з вірою, що спасе. Ми помічаємо втрати, радами у боях. Не відступати молитвою у серцях. Відгуляла своє моя душа, рідна хата тепер давно чужа. Підгоріло все, що там було, підгоріло все, що не жило. Відгуляла своє моя душа, рідна хата тепер давно чужа. Відгоріло все, що там було, відгоріло. Ми проживаємо місяць, наче останній день. Зорі на нас світять, і той, хто завжди живий. Ми починаємо знов кожний останній крок. Запам'ятай основу сказаних ним думок. Відгуляла своє моя душа, рідна хата тебе давно чужа. Підгоріло все, що там було, підгоріло все, що не жило. Підгуляла своє моя душа, рідна хата тебе давно чужа. Підгоріло все, що там було, підгоріло, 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 підгоріло. Закликаємо вас підписатися на наш Телеграм та Ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом!